Друзі, всім привіт! Мене звати Ігор Мороз, я автор каналу Мороз Лайф. Сьогодні в цьому відео я хочу попросити вас про допомогу. Допомогу не для себе, допомогу для наших хлопців, які зараз захищають нашу вітчизну, нашу Україну, які зараз знаходяться на передовій. Цим відео я хочу звернутися до всіх людей, які дивляться наш канал, його дивляться в багатьох містах, в багатьох країнах Європи, і хочу вас всіх попросити допомогти у зборі коштів для наших хлопців. Багато хто з вас, хто знає особисто мене, та хто довгий час уже знаходиться на нашому каналі, знають, що ми від початку війни з 24 лютого 2022 року почали допомагати українській армії збором коштів та гуманітарної допомоги. Про це все я повідомляв на своїх сторінках в Фейсбуку, в Телеграму, в Інстаграму, також в Ютубі, де ви могли бачити пости про збір коштів на воєнну амуніцію та різноманітну гуманітарну допомогу. За всю організацію та пересилку відповідають наші друзі з міста Плзень, яких ми знаємо особисто і товаришуємо вже багато років. За весь цей час було зібрано близько 500 000 чеських крон, на які було придбано та відправлено дуже багато військової амуніції та аксесуарів. Зокрема, було закуплено та відправлено 120 бронежилетів, 45 шоломів, 60 рацій, 60 пар спецвзуття, 60 пар комплектів форми. Додатково була відправлена маскувальна сітка, рукавиці, термобілизна та інші аксесуари для передової. До Києва, Чернігова, Миколаєва, Димеру, Сум, Черкас та в інші міста була відправлена гуманітарна допомога з Чехії. Але, на жаль, з кожним днем війни фінансової допомоги приходить все менше. Але хлопці нам пишуть і потребують допомоги. Тому я вирішив записати це відео і особисто кожного з вас попросити про допомогу. Зараз я вам розкажу, як буде відбуватися ця допомога, що треба зробити. По-перше, хлопці з передової нам складають список тих речей, які їм потрібні найбільше. По-друге, ми за цей час збираємо кошти. Кожна копійка, кожна гривня, кожна крона, будь-що, євро, долари можете пересилати на два рахунки. Перший рахунок – це наші друзі в місті Плзень. Всі посилання і контакти я залишаю під відео. Також можете бачити ці реквізити на вашому екрані. Другий рахунок – це мій особистий рахунок. За кожну корону, за кожну гривню я і мої друзі відзвітуємося повністю. Все це буду транслювати на соцмережах – Телеграм, Інстаграм, Фейсбук. Можете писати мені туди, і я з радістю відповім, куди і на що пішли ті чи інші кошти. Далі знаходимо ті речі, які потребують на даний момент хлопці. Шукаємо все на чеських сайтах, робимо замовлення з Європи, якщо буде в цьому потреба, і викуповуємо ці речі. Далі йде транспортування цих речей і доставка в Україну. Звіти за отримані кошти буду виставляти кожного дня у соцмережах. За кожну копійку відзвітуємося повністю, так що за це можете не переживати. Я розумію, що зараз дуже тяжкий час, але ми повинні допомогти нашій армії і нашим хлопцям. Тож я вас закликаю не бути байдужими і допомогти нам усім разом зібрати ці кошти. І ще одне, про що хотів вас попросити, це обов'язково підтримати це відео своїми лайками, обов'язково зробити репост, поділитися зі своїми друзями. Зі своєї сторони я зв'яжуся з відомими блогерами Чехії та постараюся отримати їхню підтримку. На цьому у мене все. Всі реквізити знайдете за посиланням під відео. Якщо будуть виникати питання, обов'язково пишіть. Тож вперед до перемоги разом. Слава Україні!